Закінчуються літні канікули. Чим вони запам'яталися тернопільським школярам? Як відпочивали і чи готові до нового навчального року? Цікавилися наші кореспонденти. Мене звати Юля, я перейшла в 7 клас і навчаюсь в 29-й школі. На літо нам задали теж багато читати. Нам задали з української літератури і світової літератури, а також наша школа спогнала на вивчення іноземних мов, і тому нам задали прочитати англійську книжку. Я до школи сумую, а саме за друзями, через те, що я хочу вже їх скоріше побачити. Ти готова вже до нового навчального року? Тобто все придбала? Так, я вже все купила, нову навчальну форму, канцелярію, так як завжди. Мене звати Софія, з 19-ї школи, перейшла в 9-й клас. Звісно, я хочу йти трошки до школи, хочеться більшого нового вже дізнатися, тож все ж таки 9-й клас. І, звісно, побачити своїх однолітків, друзів, яких я давно вже не бачила, літо просто було шалене. Домашні завдання, може так, не було, а було більше таке, як читання, щоб прочитати на літні канікули якісь інші твори. Що саме ти прочитала на канікулах? Енеїда, там Наталка, Путавка, такі вже більш Ромео і Джульєта, вже більш такі вже серйозні твори, які дуже важко читати, бо потрібно кожну зрозуміти певно. Улюблені предмети в школі є в тебе? Звісно, є. Це особливо історія України. Я її дуже люблю, особливо за те, як наша Марія Володимирівна нам викладає її. Та ще люблю хімію. Мене звати Маша, я 6-ї школи, перейшла 8-й клас. Так, я трошки сумую за школою, бо хочу зустріти всіх своїх однокласників, хочу з ними поспілкуватися. Цього літа я їздила на два пластових табори, мені там дуже сподобалось, і це літо я провела дуже цікаво. Тобто ти скучаєш за новим навчальним роком, чи ти вже готова до нього? Ну так, ми вже майже з батьками все купили. Що саме ти купувала цього? Ми купували зошити, мені нову шкільну форму, нові спортивну форму і канцелярку, ручки, старачку, лінійку і всяке таке. Чи ти читала на канікулах? Тобто до книжок все-таки верталася? Так, я читала, я прочитала 5 книжок. Одну книжку по класній програмі «Ромео і Джульєта» і 4 книжки не по програмі. Тобто ти вже хочеш в школу? Так, вже сумую. За друзями, за вчителями. А є в тебе улюблені предмети, улюблені викладачі, вчителі? Я люблю кожен урок, тому що на кожному уроці я можу щось нове пізнати і кожен урок може мені щось в чомусь допомогти в житті. Мене звати Олеся, я теж 6-ї школи і я вже готова до школи. Ще не все купили, але більшість так. Мені цього літа дуже багато задали, я прочитала майже половину, але всі книжки мені дуже сподобались. Цьогорічна програма є дуже цікавою для кожного. І важкою, мабуть. Що задали? Яке домашнє завдання на канікулах задали? Нам задали по світовій літературі і українській літературі прочитати книжки, а також по алгебрі і геометрії задали деякі завдання. Виконала? По алгебрі так, а по геометрії ще не дуже. Я хочу до школи, тому що в мене є улюблені предмети, такі як алгебра, і я хочу швидше пізнавати щось нове. Твої улюблені предмети – це алгебра? Так, це алгебра і історія. Чому саме ці предмети? Тому що мені подобаються викладачі, які зрозуміло пояснюють і достукуються до кожного з нас. Добро і честь – найголовніше у житті! Всім бажаємо хорошого навчального року! Успіху вам! Дякую!